Мы продолжаем работать в прямом эфире и начнем обсуждать, собственно, старт вышиванкового фестиваля, который стартанул именно сегодня, 23 числа. Какие уже первые впечатления можем обменяться? Ну и что ждет одесситов, которые планируют попасть на вышиванковый фестиваль в Одессе, который пойдет с 23 по 27 августа. В гостях у нас Юлия Чухала, координатор по работе с властью на вышиванковом фестивале. Приветствуем. Приветствуем. Да, ну вот действительно видим, как это все начинается, как обычно. Это очень яркое событие, действительно знаковое для Одессы. Одесса, можно без преувеличения говорить, что любит эти праздники, и День флага всегда очень с таким размахом отмечаем. И, собственно, завтра День независимости. Ну давай по сегодня еще какая программа. Флаг мы уже видели, это уже то, что состоялось, да? Может быть, что-то еще интересное сегодня будет? Перш за все, хочется привітати всіх нас і одеситів, в тому числі з Днем українського прапора, побажати, щоб наш прапор майорів у всіх куточках нашої України, в тому числі в Криму. Сьогодні ми потьомкінськими сходами підняли 26 метрів. Довжина прапора дорівнює довжині незалежності. Це традиційний захід на вишиванковому фестивалі. Ми починали 9 років з 18 метрів, сьогодні вже 26. В цілому сьогодні вже запрацювала ярмарка народних майстрів, тому всі бажаючі можуть з 23 по 27 серпня прийти на Приморський бульвар, вибрати собі вишиванку, якщо не мають, також подивитися або придбати вироби українських майстрів. Сьогодні у нас ще запланована музична програма, ввечері, 7-ї вечора, 6-ї вечора ми стартуємо з «Друже музику», також «Тінь сонця», львівський гурт «Шосте чуття» буде. Это все по сегодняшней программе, в принципе, все, да? Все, что музычно, будет. Так, так, сегодня все. Очень интересно, что каждый год не только с увеличением длины флага, но также и увеличивается программа наполнения фестиваля. Вот я так понимаю, что какие-то предметы, которые люди делают собственными руками, этих ребят становится больше на фестивале. И большее количество тех же представителей, которые собственноручно делают такую красоту, как вышиванки, и мужские, и женские. Откуда приезжают люди? Все ли одесситы или большая часть? Кто они, эти люди? Учасники ярмарки з різних областей України, але їх щороку не більше становлюється, їх більше подають заявки. Але Приморський бульвар, на жаль, обмежений, тому тільки 200 учасників щороку приймає це фіксоване у нас. Ми займаємо центральну алею від Дюка до Думської площі. Ну, очевидно, что это мирное мероприятие, тем не менее, мы понимаем, время неспокойное, возможно, какие-то провокации. Полиция работает хорошо, исправно, они как минимум там есть, так? Так, у нас мы співпрацюем с полицией, а также с департаментом муниципальной безпеки, то есть протягом всего фестиваля полиция чергує на фестивале и также муниципальная безпека. Ну, что касается непосредственно программы, еще поговорим о ближайших днях. Как велась работа непосредственно с властью, вот эта координация, которой, собственно, вы занимаетесь, какую роль сыграла одесская власть в этом? Ми стартували десь, почали домовлятися за 2,5 тижня. Цього року фестиваль проходить за підтримки Одеської міської ради, під патронатом Одеського міського голови і за підтримки Одеської обласної державної адміністрації під патронатом губернатора Одеської області. А от в прошлом году було не так? Или, в принципі, це така щороку традиція ежегодна? Щороку нас підтримує Одеська міська рада, вони виділяють 100 тисяч гривень з бюджету міста на встановлення сцени. Якщо порівнювати дві сцени, то минулого року і цього року, то є різниця. Цього року в нас будуть інші гурти, і для них необхідно інше технічне обладнання. Ну, це значить більше, качественніше. Тобто друга ріка, в них є технічний райдер, який потрібно виконати, щоб вони виступили. Тому цього року нас підтримала Одеська обласна державна адміністрація. Саме вся технічна частина лягла на бюджет області і саме на
і виступи артистів, також це Одеська обласна державна адміністрація. Угу. Також цього року, що не було раніше, в нас буде салют. Це також завдяки підтримці влади. Це 24-го. Так, 24-го. І друга ріка теж буде 24-го. Так, це 24 серпня, а також Фонталіза і Піанобой. А когда стартует уже непосредственно концертный фестиваль и когда прозвучат салюты? На жаль, поки час точно невідомий. Ага. Концертна все. Програма завершується десь о 23-й, а там уже... Ну, где-то, да, в районі полуночі. Так, так. Что еще на завтра, кроме концертов, днем? Или концерты тоже днем будут? Вот как-то систематизируйте, чтобы мы понимали, когда начинается. Завтра когда... мы начинаем очень рано, угу. 6-й забег. Дальше о 1-й годині – це головна акція вишиванкового фестивалю. Це ланцюг «Рекорд людей у вишиванках». Ми починаємо о 1-й годині. Ланцюг формується від Дюка по Потьомськинським сходам на Приморський бульвар. Далі у нас буде представлення волонтерів і всіх організаторів фестивалю на сцені. До фестивалю залучені близько 40 організаторів. 50 волонтерів і дуже багато чиновників, які допомагають нам з узгодженням різних моментів. Також варто зазначити, що у нас буде 25-го масовий диктант з української мови. І нам дуже допомагає Департамент освіти і науки. Вони надають викладачів, які будуть перевіряти диктанти, а також парти. Весь Приморський бульвар буде закладений партами шкільними. А це сложний, на самом деле, процес, да, договоритися з тим, хто буде перевіряти диктанти, парти. Ну, казалось би, да, в масштабах такого міста, як Одеса, це ерунда, за яку благодарити, ну, як-то... Или все-таки это серьезная работа? Ну, 180 сложная. Парт, насколько я понимаю, приедут на Приморский бульвар. Ну, как минимум, это несколько машин, которые должны привезти. Это грузчики, которые будут... Ну, на самом деле, это нужно построить логистику серьезную. И в этом помогает городской совет. Вони надают нам парта, логистику. Мы сами вот организовываем так, да. Логистику. Да, Никита. Да, значит, все-таки... Тому це організатори беруть на себе всю логистику. Ну, але... в любом случае, спасибо. Это... Правда, да. Так, ну, це велика допомога, бо з партами, якщо не будуть парт, ну, то... стоя писати ніколи почерк красивий не буде. Ну, і, к слову, дуже великою популярністю, да, пользується диктант, який год дуже багато желающих. Ми так розуміємо, що в цьому році там теж вот, всі желающие не змогли попасти, або ще є там відкрит конкурс? Минулого року вперше був такий захід в рамках вишиванкового фестивалю, і тоді у нас було, здається, 100 парт, ми домовлялися. Але взяли менше, і всіх бажаючих не вмістили. Люди писали на лавочках, які були навколо огорожа, як декоративно. Ну, нічого, в общем-то. Я думаю, якщо в цьому році не вистачить, то можна писати, де хочеться. Ми, на жаль, змушені були 2 дні назад закрити реєстрацію, бо бажаючих написати диктант набагато більше, ніж може вмістити... Приморский бульвар и в целом, сколько у нас есть. А как, кстати, узнать, вот можно было одесситам, что можно зарегистрироваться и писать этот диктант? У нас была форма для регистрации в социальных мережах, також ваши колеги з Думської.нет опублікували в себе на сайті. Тобто ми намагалися всіляко поширювати інформацію. Там якісь потрібні були дані, як при участі в общественному бюджеті, чи все було більш лояльно? Ні, там потрібно було прізвище, ім'я, номер телефону, елементарні дані, щоб можна було зв'язатися і повідомити, і нагадати учаснику, що він зареєструвався, і запросити саме на диктант. Ну, давай посмотримо сюжет, як сьогодні, в общем-то, розтягували этот флаг по Потемкинской лестнице. Какое-то было замечательное зрелище. Давайте посмотрим и вернемся к обсуждению. Гигантский государственный флаг 26 метров в длину. Музыкальное сопровождение оркестра. Волонтеры традиционно пронесли стяг по Потемкинской лестнице. Каждый раз желто-голубое полотно становится длиннее на 1 метр, символизируя возраст независимой Украины. Это
такие мероприятия сближают народ и дают людям, особенно местным одесситам, осознать, вот наша родина, и это не только территориально Украина, это и культурная столица Украины. Все люди, которые были здесь сегодня, они по определению гордятся тем, что сегодня день прапора и завтра день независимости. Я вас здесь святом витаю. Огромный желто-голубой флаг одесская мастерица сшила всего за 3 дня. Организаторы говорят, после праздников стяг не будет пылиться на полке. Ему дадут новую жизнь. Майстриня знає, як його так правильно скласти, коли він вже зшитий, щоб хлопці могли його внизу по Тямківських сходах максимально швидко розгорнути, і це було максимально ефектно. По завершенні вишиванкового фестивалю ми його перешиваємо на приблизно 200 маленьких прапорів України і даруємо. Більшість одеситів на праздники в вишиванках. Одеса – це Україна, і ми повинні любити свою країну. Вышитые сорочки и переселенец из Луганской области Андрей Литвинов. В Одессу он вместе с семьей переехал 2 года назад. Его родной город Ровеньки находится на временно оккупированной территории. 23 августа мужчина считает одну из самых значимых дат независимой Украины. Сегодня для нас большой праздник, день флага. И в этот праздник нам захотелось одеть нашу самую красивую одежду, наши вышиванки, и вот выйти для солидарности, с радостью в душе отпраздновать этот праздник. С государственным праздником одесситов поздравляют Юлия Долгонюк, Виталий Прус, Думская ТВ. Вот такое огромное полотно длиной 26 метров. Вопрос появляется, куда оно потом уходит? Куда-то в архив его прячут и аккуратно возле него проходят? Или все-таки роль его и дальнейшая судьба известна? Кожен волонтер, який щороку допомагає вишиванковому фестивалю, отримує в подарунок частинку цього прапора. Ми перешиваємо цей прапор, і тому кожен, хто приймає участь там і допомагає організаторам, щоб це свято відбулося, оскільки свято саме робить молодь Одеси, то кожен волонтер отримує собі частинку цього прапора великого. Это очень интересно. А кто занимается подготовкой этого флага? Насколько я понимаю, в следующем году будет сложность с тем, кто это будет делать. Майстриня нам щороку шила даний прапор. Раніше це перший був 18 метрів, а зараз 26. Але нам сказали цього року, що це був останній прапор, коли вона готувала його для вишиванкового фестивалю. Тому, на жаль, ми ще не знаємо, хто наступного року буде нам шити такий прапор, символ. Ну, з секретами технології якоїсь, я думаю, вона поділиться, тому що я не впевнена, що у нас багато людей, які можуть шити 27-метрові флаги, взагалі з тканю роботи таких масштабів. Ну, ми сподіваємось, що вона передасть свій досвід, і у нас з'явиться в Одесі чергова майстриня, яка буде творити таку гарну красу. А что касается финансирования, это вот из той суммы, которую выделил городской бюджет, или это какие-то отдельные вложения? Ні, Одеська міська рада фінансувала лише сцену. Бюджет, взагалі, бюджет фестивалю наповнюється за рахунок майстрів, але цих коштів саме... А яким образом? За счет, за разрешение там, на ярмарки продавати свою продукцію? 200 осіб, які стоять на ярмарці, вони платять в бюджет фестивалю оргвнесок, який покриває всі витрати. Це і оренду меблів саме, на яких вони розкладують свою продукцію, на логістику. Вони мало платять, вероятно. На логістику, але цих коштів нам щороку на музичну програму не вистачає. Тому, якщо порівнювати фестиваль з минулими роками, то можна побачити, що у нас були роки, коли сцена була зовсім-зовсім маленька, а щороку ми, напевно, з 2013 року почали набирати якісь оберти, нас почала підтримувати міська рада. І за рахунок цього фестиваль, напевне, трошки зростав музичніше. Ну що ж, благодарим за сьогоднішній візит в нашу студію. Желаємо
хорошего фестиваля, чтобы он проходил на высокой позитивной ноте с большими впечатлениями. Юлия Чухала, координатор по работе с властью на вышиванковом фестивале, была в гостях в студии «Думская ТВ». Сейчас же мы передаем слово нашей коллеге. Алла Есина ознакомится с последними событиями к этому часу. После выпуска новостей вернемся. Да, поговорим о том, как мешают созданию приюта для животных. Оставайтесь с нами.